цього літа. Перше в історії. Вітаємо на найшвидших змаганнях. Тачки. Де ви побачите тільки найкращих. Злетять у небо. Ето розлітались паразити. Перший за історією цих змагань у них бере участь Кукурудзяк. Він точно загине. Люк, ти змагатимешся з найкращими гонщиками світу. Але є одна проблема. Я боюсь висоти. Йому треба допомогти, розумієте? Так! Тобі треба навчитися літати швидко. Ти можеш літати значно вище, ніж ти думаєш. Балістично! Він готовий. Літаки злетяться. Кого я бачу? Це ж Трилюк. Пилюк. Пилюк Вітрогон. Селюк. З усіх куточків світу. Круто! Ви бульдог? Здоровченко! Мене всі називають Ішані. Я Ель Чубакабра. У нас буде багато пригод. Ми будемо сміятись, плакати і танцювати. Тільки я думаю, що не в парі. Запам'ятай, ні на що не розпилюйся. Йой-йой! Вона, мов світанок після довгих років темряви. Або як свіже добривце на полі пожовклої трави. Ти не дуже пишномовний. Данке, що представляєте нас, маленьких літачків. Але ж ви тачка. Проблеми з самоідентифікацією. Від Дісней. Сподіваєшся перемогти мене? Громило! Нюхай мої вихоби! Тебе осоромлено. Якщо вам потрібен герой... Говорить аеропорт Кеннеді. Повертайся в своє село! Шукайте його в небі. Говорить Пилюк Вітрогон. Мене занесло у шторм! Це надзвичайно зворушлива історія. Аж вийти хочеться. Де ти чув зворушливе виття? Я сам підвиваю. Так! О, Боже, це огидно. Літачки! Рятуйте! Рятуйте! Там фортеця! Звертайте праворуч! Ти мене врятував! Ви що, плачете? Я ніколи не плачу, я ж британець! З 22 серпня у 3D.